Дякуємо, пане Миколо. Дякуємо. Зараз долучаємо до нашої дискусії ще двох наших гостей. Це народні депутати Леся Василенко, народна депутатка від фракції «Голосу», до нас долучається. Вітаю вас. І Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини». Ми вас бачимо. І одразу хотіла б поставити запитання Олексію Кучеренку. Пане Олексію, от як, на вашу думку, такий крок президента, що він наважився впроваджувати санкції, які, вочевидь, викличуть велике невдоволення досить таки великої фракції, яка складає так в парламенті другу за величиною фракцію, він ось на це зважився. Ми тут говорили про те, спроможний чи неспроможний президент на серйозні рішучі кроки. І, на вашу думку, ось такий його крок, як сприймати? Крок сильного президента чи крок людини, яка рятує рейтинги? Дякую. Поживемо, побачимо, хто продуманий до кінця, прорахований крок чи ні. Я просто єдине звертаю вашу увагу, глядачів, гостей студії, на таке випадкове співпадіння. Ось ці санкції, так звані санкції, бо я поки що не розумію, в чому вони там проявляються, на підставі чого, це рішення, воно якось співпадає зростанням масового незадоволення людей, і в першу чергу зараз протягом 5-7 днів люди отримають платіжки за січень. І я вам гарантую, що це буде дуже потужний, нервовий такий соціальний вибух, розумієте? Бо в січні там буде апогей. Мало того, що за грудень місяць зросли до 7,6 мільярди борги населення, це кардинально вони зросли, це буквально на 12 мільярдів вони зросли. А зараз ще січень. І от саме, ви знаєте, не знаю, це випадкове співпадіння чи ні, хай кожен сам собі вирішує. Просто Пане Олексію, так, ми почули про тарифи, але чи допоможе це співпадіння, ця дія президента, врятувати його рейтинги, тобто, аби люди переключились на те, що... Так, це спроба щось рішуче зробити, тільки поки в мене щось не сходиться кінці з кінцями, розумієте? Дивіться, якщо ці канали проводили антиукраїнську політику, якусь інформаційну, то в першу чергу мала би відреагувати згідно з законом Національна рада з питань телебачення та мовлення, вона мала би давати їм приписи, штрафувати там і все таке інше, і далі мали би бути кроки за порушення саме законів і нормативно-правових актів в інформаційній політиці. Якщо це фінансування тероризму, це треба доводити, безумовно, якщо в Верховній Раді з'явиться подання із доказами того, що дійсно власник цих каналів залучений там до фінансування тероризму, це буде дуже серйозні підстави, як мінімум, до прийняття, до позбавлення, до відкриття справи, до позбавлення його недоторканності і відповідно до подальших кроків. Якщо це просто торгівля вугіллям з ОРДО, то можу сказати, вона почалася в 2014 році, вона продовжувалася весь цей час, що при попередньому президенті цю торговлю, знаєте, хто кришував? Його бізнес-партнер, найближчий депутат Верховної Ради, який, до речі, зараз не в Україні, він ховається. І чому аж 2 роки знадобилося, щоб цю бізнес-торговлю якось виявити, проявити і за неї карати, це більше питання і до слідчих органів. Вони зараз хочуть провести слідство, тут головне, щоб вони в ході слідства не вийшли самі на себе, розумієте? Бо така масова торгівля вуглем не могла б точно бути мільйонами тонн. Без СБУ, без прокуратури, без інших. Розумієте, залучених осіб. Тому і журналісти робили розслідування ще 2 роки тому, публікували, навіть 5 років тому публікували розслідування про те, що, ймовірно, ось компанії, наближені до народного депутата, займаються продажем, торгівлею.